У дощовиках, гумових чоботах, під зливою, в руках візки рятують жителі Великих Кум'ят врожай капусти. 21 травня річка тільки підступала, однак діяли на випередження. І не дарма. Буквально за день опадів ріка Боржава піднялася на 4 метри. Зруйнувала дамбу, повністю залила поля селян. Знищила врожай і в жителів села Боржавське. Тут у теплицях з помідорами вода піднялась майже на метр. У мене тут за рікою біля 100 гектарів угідь, які засіяні озименов. Зараз падуть дощі, ріка виливає, затоплює. Озимена зараз втратить можливість родити. Завадити паводку намагалися у Вільшанах. Там забило шлюз дамби. Мішки з піском носили селяни. Та марно. Вода вилилась у городи і пішла на дорогу. Довелось обмежити рух трасою Мукачево-Рогатин. Вийшла Боржава на заплаву сільгоспугідь, сіл Заріччя, сільце Кам'янське, Хмельник, Лукове та Білки. Поблизу ж Хуста, картина теж вражаюча. Рівень води у Тисі значно піднявся і тримається. Городи, двори та підвали підтопило у селі Данилово. Місцеві не стримували емоцій. Вода в нас дуже часто туй буває, бо доки туй з галорусла цього тахарили, доки був совхоз. Кожного року, а тепер вони чистяться. Отоки ми малося чистять. Шкоди, все шифер одвезло, садибу всю взяла, все, що насаджено. Картошку, помідори, парадички, все однесло. Справжні цунамі спостерігали жителі Перечинщини. Турія вмить піднялася і пустилася дворами. На своєму шляху зносила все – врожай, дерева, а ще три мости. Картошка, косуля, кабачки, кукурудза. На дорозі між селами Порошково та Свалявка стався зсув ґрунту. Турія досягла історичного максимуму. Накоїла чимало лиха та впала, залишивши по собі руйнацію та намул. Ми там відмина прочистить тут все, мусор там винесли, а воду черпаємо і там осені зранку. Порядки наводимо. Боржава, Турія накоїли найбільше лиха. Згодом піднялася ріка Теребля-Тиса. Суттєво помітно і збільшення рівня води в Ужі. А деякі жителі Мукачева через Латорицю залишилися без водопостачання. Деякі жителі побоюються повторення сумних подій 1998 року. Ми ж всі тут пережили в центрі, коли ходили по такій воді. Цей паводок своїми масштабами не перевершив підтоплення 2017-го, однак приніс чимало лиха. Не обійшлося без жертв. П'ятикласник, що спостерігав за стрімкою течією річки у Воловці, упав у неї. Його понесла вода. За 3 кілометри від Волівця знайшли тіло дитини. 3 доби інтенсивних дощів випала місячна норма опадів – локально і більше. Подекуди рівень річок піднявся до 5 метрів. Чимало лиха трапилося у ці дні. Підтоплено 585 дворогосподарств, із них 111 житлових будинків, 484 підвальних приміщень житлових будинків, 1700 гектарів сільськогосподарських угідь та 170 гектарів пасовищ. Пошкоджено 15 мостових переходів і зруйновано один міст, також один пошкоджений. Зруйновано понад 1000 пагонних метрів берегоукріплення. Не покладаючи рук, у всіх районах краю працювали рятувальники. Викачали понад 20 тисяч кубів води з помешкань громадян. Такі наслідки, зокрема, спричинили інтенсивні дощі, захаращені сміттям струмків, а ще неналежний стан берегоукріплень. Чи можна було уникнути катастрофічних наслідків? Голова обласної ради переконує – так. Мінімум десяток років вона не фінансується. Да, звичайно, якщо б було відбудовано дамбові простори, то відбудовано польдерну систему, так як воно передбачено по цій протипаводковій системі, ми б цей пік паводків зараз пропускали без проблем. Говорить голова ради про протипаводку у програму ТИСА, затверджену в уряді. Роками належно її не фінансують. Так, минулого року за потреби 150 мільйонів було виділено тільки 20. З прикрістю водники розповідають про нинішній стан дамб. Більше 56 пунктів, участків дамб берегоукріплень, де ми заактували, де воно знаходилось у такому, що потребує ремонту. Деякі участки в аварійному стані. Накаплюється кількість порушених дільниць, тобто амортизуються повністю основні фонди, захисні фонди, а фінансування, відновлення його нема.
І ми прийдемо деколи, можемо прийти просто до патової ситуації. Наразі чиновники працюють над підрахунками збитків паводку. Щоправда, кошти, навіть якщо й будуть виділені, то це на об'єкти інфраструктури. Приватним особам дістануться тільки в разі руйнування. А ще, судячи з попередніх років, розповідають чиновники, процес повернення коштів надто бюрократичний та довготривалий. Я просто нагадаю такий парадоксальний факт, що минулого року Геннадій Москаль мусив звертатися як голова ОДА до суду з судовим позовом на Кабінет міністрів України, щоб примусити Кабінет міністрів, Міністерство фінансів виділити кошти на ліквідацію наслідків стихійного лиха. Це парадокс, але так воно і є по факту. Депутати області рішенням сесії наповнили резервний фонд області. Виділили 2,5 мільйони для робіт надзвичайників. Звернулися й до Кабміну, аби ті готували кошти на завдані збитки жителям. Комісії вже розпочали роботу. Жителі чекають компенсацію збитків, бодай, від страхових компаній та вже прогнозують цьогорічне здорожчання овочів. Ну а прогнози кажуть про сонячні вихідні та дощовий тиждень попереду.